Що то, Тарас, як за така свічка? Я до селенця і погані. А як сьогодні треба вітатися? Христос? Христос? Воскрес. А відповідати? Також можна пити, як на різдво. Тут взагалі можна. Це було в традиції, всяко прийшли з церкви, всі пили 100 грам. Тепер вже не можна пити. Він сказав, що можна. Два дні не можна. Давай сюди. Ну, здесь тут вже, щоб не сказати. Смачна яєчко. Ти знаєш, та нагнітає. Подобається тобі, Софійка, так? Так. Чим старіше? Давайте стаканів подивимося.